Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир. Мы обсудим самые актуальные новости сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры выводят номер телефона +380 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Viber. Можете присоединяться по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы перейдем к обсуждению сегодняшних новостей. Украинский блогер, военный эксперт Алексей Арестович назначен советником украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске по Донбассу по информационной политике. Вчера он был у нас в гостях в эфире программы «Прайм Муждабаев». Сам Арестович объяснил, как он собирается укрепить позиции Украины с точки зрения информирования общества и международных партнеров того, что происходит в рамках трехсторонней контактной группы в Минске. Вот что он сказал. Я буду действовать так, чтобы не возникало как можно меньше пространства для домыслов. Первое. Во-вторых, я не буду тянуть с заявлениями там трое суток, четверо суток и так далее, как бывало в этой жизни, потому что тот же натовский стандарт – это 1 час реакции на любое происшествие. А моя политика заключается в том, чтобы действовать на опережение, заранее уведомляя СМИ, международные партнеры и народ Украины о том, что мы собираемся делать. Конечно, это и что делается. То есть системность и своевременность. Не все далеко удастся анонсировать, потому что это позиция не только наша, это позиция российской стороны, это позиция, самое главное, международных посредников. Все это согласовывается. Так что особых тайн инсайдов ожидать не приходится, но, по крайней мере, своевременное информирование, например, сразу после работы делегации короткое сообщение, и на следующий день там пространное сообщение, откуда можно взять все подробности. С нами сейчас на прямой связи Александр Мусієнко. Давайте подключим его к нашей беседе. Политический аналитик. Пане Александра, витаю вас. Витаю вас, добрый вечер. Для начала, почему, собственно, затянули с назначением человека на такую должность, на должность, по сути, спикера трехсторонней контактной группы, и что теперь это нам даст? Как-то усилит наши позиции в інформаційному плані? Ну, по-перше, це потрібно було зробити, тому що і я неодноразово говорив, і багато експертів, аналітиків про те, що у нас є такий вакуум інформаційний, і дуже часто дійсно, як каже пан Арестович, ми маємо керуватися домислами або якимись чутками, аналізувати те фактично, що нам не оприлюднюють. Тому, звичайно, що комунікація надзвичайно важлива. Але мені здається, що в першу чергу цю комунікацію варто було б вибудувати, починаючи безпосередньо від президента і офісу президента, з тією метою, щоб ми розуміли, яка взагалі зараз стратегія по врегулюванню ситуації на Донбасі, яка стратегія переговорів з Російською Федерацією як державою-агресором, і багато інших питань. Поки що цього немає. Ну добре, що в трьохсторонній контактній групі буде така людина. Чому? Тому що, якщо пригадуєте, навіть в ТКГ дуже часто лунали різні протилежні думки. Ну, звідти то хтось каже одне, хтось інше. Іноді хтось висловлював своє власне бачення, своє переконання, свою думку, як думку фактично ледь не політики держави. Тому добре, щоб це все було унормовано. Але мені здається, що знову ж таки, щоб це все комплексно вирішити, я гадаю, що потрібно ухвалити відповідне положення про трьохсторонню контактну групу, затвердити його указом президента, для того, щоб було зрозуміло, хто за що в цій групі відповідає, а хто що має говорити, як інтереси представляти і таке інше. Це теж, мені здається, піде на користь. А щодо пана Арестовича, ну подивимося, побачимо, як він організує роботу. Можливо, дійсно це все піде на користь, але в той же час не треба забувати, що інший кандидат, як на мене, не менш достойний, Маркіян Лубківський, він відмовився. І це теж привід задуматися, чому, можливо, він остерігався того кадрового підходу, який демонструє іноді Офіс президента, коли просто людей призначають на посади, потім їх використовують і від їхніх послуг відмовляються, і вони ще зганебляться і йдуть звідти, знеславлені. Давайте подключим к нашей беседе Игоря Лапина, народного депутата Украины 8-го созыва. Он с нами сейчас на прямой связи. Пане Игоре, витаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. У нас действительно не раз такое было, что каких-то
которые приняли в рамках трехсторонней контактной группы или какие-то месседжи, которые там озвучивали, мы узнавали от средств массовой информации Российской Федерации. Понятно, они интерпретировали это по-своему, перекручивали по-своему, но так или иначе мы в этом вопросе опаздывали на день, на два даже. Вот как сейчас назначение человека, в частности Алексея Арестовича, на должность спикера, по сути спикера ТКГ, усилит наши позиции в информационном плане? Ну, дивіться, перш за все, це може якось якимось чином просто не просто підсилити позиції в інформаційному плані, а це воно лише допоможе нашим громадянам України отримувати офіційну інформацію ТКГ. Але я хочу сказати, що будь-які позиції чи будь-які дії ТКГ, вони вирішуються лише однією людиною, тобто президентом України Зеленським. ТКГ – це є інструмент виконання наказу. Це є, ну скажімо так, це є люди, які виконують покладену на них функцію і мають певний алгоритм дій. Весь алгоритм дій ТКГ і всі їхні меседжі, і всі їхні там переговорні позиції, вони не виходять за рамки мандата, отриманого від президента України. Тому в цій ситуації, якщо ми, звичайно, виключимо Фейсбук іншим членам ТКГ, ну то, можливо, ми будемо мати єдине джерело інформації. Але я думаю, що цього не відбудеться. Ми будемо далі продовжувати мати, звичайно, від Арестовича офіційну позицію, але це не забороняє іншим учасникам переговорної групи висловлювати свої міркування з того чи іншого приводу або своє відношення навіть до узгодженої позиції. Ну, тому що, наприклад, там же ж є ж так само плюралізм якихось думок, і хтось хоче йти на прямі переговори з Донбасом, як у нас був там, наприклад, пан Фокін в ТКГ, а є такі, які категорично проти цього, як той же самий Казанський та, ну і можливо інші. Тому в цій ситуації я хочу наголосити, наші інформаційні позиції не підсиляться, не підслабляться, просто появиться ще одне джерело, більш офіційне, не таке офіційне, як адміністрація, як Офіс президента, але більш офіційне, як заяви Фокіна в якійсь там дворовій газеті. 9 декабря, как вам известно, истекает срок, который отвел президент Владимир Зеленский на завершение войны на востоке Украины. Недавно Алексей Резников сказал, что он это интерпретирует по-своему, а именно этот срок был отведен на реализацию Минских соглашений. Если они не реализовываются, то президенту после 9 декабря придется принимать какое-то решение. Пане Александре, как вы считаете, какое решение может дальше принимать Владимир Зеленский? Может ли создана быть какая-то альтернативная площадка Минским соглашениям, Минскому формату? Бачите, те, про що сказав пан Ігор, я тільки от репліку скажу щодо того, що плюралізм думок. Розумієте, це от все і потрібно вирішити, щоб всі грали як один оркестр. А для цього потрібен диригент, який дасть правильну установку, і не буде цього. І про що я кажу? Чому потрібно офіційно положення розробити і затвердити, щоб це було все-таки більш-менш унормовано, бо це важливо. Тепер, що стосується 9 грудня, ну, я б все-таки не прив'язувався до якоїсь дати. Я не розумію, чому представники влади це роблять, тому що, ну, розумієте, мати екзистенційне протистояння з Російською Федерацією, яке протягом століть так чи інакше виникає і проявляється, говорити про те, що от якась фаза закінчиться до кінця року чи до наступного, мені здається, це зовсім недалекоглядно. Тим більше, коли Російська Федерація, ну, поки що не демонструє якихось кроків дієвих до примирення. Ви що чули про те, що вони готові Крим повернути під юрисдикцію України? Чи вивести свої російські угруповання з території тимчасово окупованої на Сході, чи якісь інші речі зробити? Ну, цього немає. Тому я не розумію, ну, я розумію політтехнологічно, можливо, для чого робляться ці заяви, для того, щоб людям обіцяти, що от дивіться, ми працюємо, насправді процес іде, він іде складніше, ніж ми думали, але є певні строки і щось буде зроблено. Але я бачу, що президент уже не настільки впевнений, судячи з того, які коментарі він іноді дає, коли він відкрито говорить, наприклад, він уже каже відкрито, а що я не знаю, скільки може протриматися цей режим тиші і перемир'я.
Мгм. Тобто вже немає дати, що я впевнений, що воно буде там до кінця року, наступне. Тобто це свідчить про те, що певна така переконаність втрачається. Ну і ще один момент. Я думаю, що про 9 грудня пан Резніков згадує через те, що рік минув і можна буде підвести якісь підсумки про те, що ж зроблено з того, про що домовилися в Парижі рік тому. А що не виконано і причини, чому не виконані. От, наприклад, знову ж повертаючись до ТКГ, конкретний приклад, щоб було зрозуміло. На ТКГ обговорювали вчора, якщо я не помиляюсь, питання відкриття КПВВ в Золотому. Це питання актуалізувалося президентом Зеленським і ТКГ рік тому. Рік тому про це говорилося, коли відбувалося там розведення. А ще до цього можливість цього розглядалася президентом Порошенком. Тобто треба розуміти, наскільки триває в часі перемовини навіть щодо одного КПВВ. Я не кажу вже про всю вирішення цього конфлікту. Тому прив'язка до дат, мені точно здається, тут вона недоцільна, бо я собі так допускаю, що, на жаль, цей конфликт він надовго. Пане Игорь, а вы как считаете, сегодня мы услышали заявление от ОБСЕ очередное, где говорится, что Минские соглашения сейчас в стагнации, они не двигаются. Что дальше? Ну, я ще раз наголошую, президент Зеленський взяв на прапор ідею, що у нас вже є мир, повне припинення вогню і всеосяжне перемир'я. Ну, то нічого, що сьогодні там хлопець був поранений. Ну, це ж нам не так цікаво. Нам цікава загальна теза, яку нам через телевізор доповідають «Слуги народу» і президент. Не цікаво стало дивитися звіти ОБСЄ, що ніякого перемир'я нема. Ну, понад 1500 обстрілів, я перепрошую. Ну, ви знаєте, не можна заливати очі і казати, що це Божа роса. Ці ситуації, те, що Мінськ не працює, це звичайно не працює. Інший формат не запропонований. На сьогоднішній день в нас іншим форматом є лише заяви президента, що вони мають план Б. Хоча насправді я думаю, що нам будуть впарювати всіма засобами питання замороженого конфлікту, преподносити нам як нібито вже мир, кінець війни. І цей заморожений конфлікт останнім часом нагадує мені все більше і більше придністровський варіант, особливо на тлі додаткових КПВВ і так далі. Для мене, як для військової людини, є поняття лінія фронту. Будь-які гуманітарні речі, які відбуваються по ту сторону лінії фронту, це лежить відповідальність на країні-окупанту. От і все. Оці хождення, додавалось до Золотого, додавалось ще сьогодні місто щастя. Айдару це близько, бо ми його звільняли, і я сам там досить довгий період, як кажуть, жив, і наш батальйон там базувався, і це всього-навсього 16 кілометрів від Луганська. Щоб мати розуміння. Тому це дуже болюче питання. І от сьогодні ми говоримо про те, що мають зробити КПВВ у місті щастя. В той же час, якщо порахувати відстань до Луганська і згадати Мінські угоди, де важке озброєння має бути відведене на 50 кілометрів і більше, то щоб ви розуміли, то воно стоїть в Луганську. Тобто воно стоїть за 16 кілометрів. Отже, воно нікуди не відводилося. І в цій ситуації ми бачимо на цьому тлі заяви Російської Федерації, що вони вітають, що Україна знову приблизилась ще на один крок до переговорів з Донецьком і Луганськом і так далі. Але саме головне, що яку ж цукерочку нам знову пообіцяли в черговий раз. В черговий раз пообіцялася цукерочка щодо уточнення списків на обмін. Все. І цією цукерочкою кожен раз вони уточнюють, кожен раз вони узгоджують, а ми віддаємо все більше і більше наших територій. І останнє речення, що скажу з приводу відведення військ. За планом відведення 134 населених пункта мають опинитися в сірій зоні. У нас просто мы немного ограничены во времени, а я просто хочу успеть с вами обсудить еще одну новость, очень важную новость с давлением на антикоррупционные органы сегодня в нашей стране, в Европейском Союзе, обеспокоены последними решениями Конституционного суда Украины о деятельности антикоррупционных органов, и оно может стать основанием для временного приостановления безвиза. Об этом говорится в письме посла Украины при ЕС Николая Точицкого в адрес вице-премьера по вопросам европейской и евроатлантической интеграции Ольги Стефанишиной. Давайте послушаем фрагмент из этого текста. Як поки що неофіційно зазначають наші контакти, рішення Конституційного суду України номер 13-Р-2020, яке скасувало ключові антикорупційні повноваження НАЗК, кримінальну відповідальність за недостовірне декларування, є достатньою підставою для початку запуску Європейською комісією механізму тимчасового припинення дії безвізового режиму.
Ну вот уже есть и реакция от послов G7. Они обеспокоены теми процессами, которые у нас сегодня происходят в стране вокруг антикоррупционных органов. Пане Игоре, как вы считаете, может ли вот вся вот эта ситуация сегодня в нашей стране спровоцировать протестные акции? Завтра на 9 годину початок біля Конституційного суду. Мгм. Тут не треба нічого провокувати, воно все, як то кажуть, є. Єдине, що хочу наголосити, що процес демонтажу України, він започаткований був не сьогодні, а він був започаткований з приходом Зеленського до влади. Він щодня це робить. Демонтаж України може відбуватися різними сценаріями: протестними акціями, провокуванням протистояння там і так далі. От, і це відбувається. Єдине, що він просто-напросто ніяк не може зрозуміти. Кожен раз, коли намагалися Україну геополітично розвернути в бік Росії, в принципі, це завжди закінчувалось протистоянням. Але я сьогодні цікавився своїх побратимів ще з Майдану, з війни, а хто піде з дерев'яними щитами знову, з бруківкою? Ніхто не збирається думати про дерев'яні щити і бруківку. Все буде набагато більш жорсткіше. Тільки чи це буде сьогоднішній привід таким? Чи, можливо, ще терпимість українців до цих всіх зашкварів ще має якийсь там запас міцності? Оцього я предсказати не можу. Але то, що може відбутися соціальний вибух на тлі коронавірусу, на тлі підвищення тарифів, там на сьогоднішній день ми знаємо, там газ, це не сьогоднішня тема і так далі, але Так. тим не менше. І тут, ви знаєте, те, що на хліб, каже, мажеться, да? Що ви, каже, вам безвіз, на хліб намажете, це ж стосується зараз безвіз всіх. В першу чергу кожного з нас. Тому що Зеленський, Єрмаки, вони собі дипломатичними паспортами можуть чухнути, куди їм треба. Їм безвіз сьогодні на хліб не потрібно мастити. Але це стосується кожного громадянина. Зрозуміло. Дуже дякую вам, пане Ігоре. Ігор Лапін, народний депутат України 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, как так происходит, что у нас в стране Конституционный суд Украины принимает решение, которое, очевидно, противоречит нашим национальным интересам. Решение, которое возмущает всех, начиная от президента, заканчивая послами G7. Дивіться, яка виникає ситуація, що я ж хочу нагадати, що в нас в Конституції записаний наш зовнішньополітичний вектор, рух до Європейського Союзу і НАТО. Це конституційна норма, і це не просто десь в законі. Відповідно, на виконання цієї норми було ухвалено ряд законодавчих актів, зокрема антикорупційна реформа. Це ж всі знають, що посилення боротьби з корупцією – це одна із вимог ЄС. І дійсно це одна із вимог, яка передувала наданню безвізового режиму, яким скористалися десятки тисяч громадян, не стоячи в чергах, не сплачуючи за візи. І я вважаю, що це дуже корисна, потрібна реформа. Але що відбулось потім? Я ж хочу нагадати, це не перші спроби. Спочатку було рішення про скасування кримінальної відповідальності за незаконне збагачення. Пригадуєте ряд статей. Тоді теж депутати від ОПЗЖ подавали таке звернення. Зараз теж дивним чином це рішення розглядалося в закритому режимі на подання депутатів саме від ОПЗЖ, і там, здається, ще представників «За майбутнє». Тобто це все робиться для того, щоб знайти будь-які аргументи, для того, щоб повернути Україну в бік Росії і зірвати наш європейський вектор руху. Але дивіться, яка виникає ситуація. Ми ж знаємо прекрасно, що на превеликий жаль в Україні, коли потрібно для влади якесь рішення в суді, вони намагаються це будь-якими способами там проштовхнути, мотивувати і так далі. Згадайте конкретний приклад – обмін полоненими. Не на прохання влади Банкової тоді суд відпускав людей, так? І тоді було, але мені здається, що судді мали проявити мудрість і просто зняти це питання з розгляду. Воно чутливе для людей, воно стосується громадян. Пане Олександре, я вот сейчас предлагаю к нашему эфиру подключить народного депутата Украины, члена Комитета Верховной Рады Украины по вопросам национальной безопасности, обороны и разведки Федора Венеславского. Он с нами сейчас на прямой связи. Витаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Вы представляете интересы президента Украины в Конституционном суде. Как вам такое решение? Имеется в виду решение Конституционного суда? Да. Ну, решение Конституционного суда, очевидно, является заангажированным и принято в условиях реального конфликта интересов нескольких судей Конституционного суда. Юридическая аргументация
аргументация абсолютно ничтожная, на мой взгляд. Фактически аргументации, почему Конституционный суд Украины признал неконституционными нормы закона о предотвращении коррупции, которые распространяются не только на судей Конституционного суда и судей судов общей юрисдикции, а на всех чиновников, на всех публичных деятелей. Конституционный суд не привел. В мотивировочной части указано о том, что НАЗК, как орган исполнительной власти, не имеет права влиять никаким образом на суд, на Конституционный суд, а в резолютивной части признаны неконституционными вообще нормы закона, которые касаются всех. Поэтому юридическая аргументация, которая бы позволяла сделать такой вывод для Конституционного суда, я вообще не вижу. Это первое. Второе, конечно же, Конституционный суд Украины в данном случае, он, очевидно, причинил громадный ущерб интересам Украины как внутри государства, потому что вопрос борьбы с коррупцией является одним из приоритетных для подавляющего большинства. Я прошу прощения. Да, вопрос борьбы с коррупцией является приоритетным для подавляющего большинства украинцев. И, конечно же, мы уже имеем негативную реакцию со стороны наших европейских партнеров, со стороны Европейского Союза, иных международных организаций, которые крайне негативно оценивают данное решение Конституционного суда. Как будет действовать дальше президент Украины? Как можно сегодня реформировать нашу судебную систему? Как быть сейчас с этим решением? Ну, смотрите, с этим решением только что закончилось заседание Совета национальной безопасности и обороны, на котором я присутствовал, и было принято несколько ключевых решений. Это заполнить, скажем так, тот пробел, который возник в результате принятия Конституционным судом решения позавчерашнего. Кроме того, президенту Совета национальной безопасности и обороны рекомендовал президенту Украины поручить разработать законопроект о возобновлении доверия к Конституционному судопроизводству в Украине, который должен предусмотреть в том числе варианты, как действовать в данной ситуации, поскольку мы стали заложниками, вся страна стала заложниками тех попыток, скажем, сделать максимально независимым Конституционный суд, что привело к фактически конституционному беспределу, произволу со стороны самого Конституционного суда. А как можно это сделать? Вот с точки зрения правок, что нужно вносить в этот законопроект, чтобы вот о доброчестности Конституционного суда, о котором вы говорите? Не доброчестности, а доверия к Конституционному суду, возобновление доверия к Конституционному суду. Добропорядочность. Доверие. Не добропорядочность, а доверие к Конституционному суду, потому что, очевидно, на сегодняшний день по тем даже событиям, которые происходят в Украине и в городе Киеве, на завтра, вы знаете, анонсированы митинги возле Конституционного суда, то есть явно имеет место общественный резонанс на такое решение Конституционного суда. Поэтому и это сегодня на заседании Совета национальной безопасности и обороны четко прозвучали в выступлениях тезисы о том, что такое решение, оно явно противоречит интересам национальной безопасности, ставит под угрозу многие обязательства Украины. И в комплексе это, конечно же, является крайне негативным. Поэтому президент, я думаю, что в том законопроекте будут предусмотрены механизмы, каким образом можно реагировать со стороны органов государственной власти, Верховной Рады, президента, для того, чтобы возобновить вот это доверие к Конституционному суду. Не всякого сомнения, без, скажем, перезагрузки, как сейчас многие журналисты говорят, Конституционного суда, вряд ли мы сможем возобновить доверие такое. Учитывая тот факт, что вот это представление в Конституционный суд Украины было направлено от народных депутатов Украины из ОПЗЖ и «За майбутнє», если я не ошибаюсь, можно ли говорить о том, что сейчас мы видим осуществление пророссийского реванша на разных фронтах? Именно такой вывод, в частности, звучал также сегодня на заседании Совета национальной безопасности и обороны, потому что явным, скажем так, заинтересантом данной ситуации, вне всякого сомнения, является страна-агрессор Российская Федерация. В конечном итоге есть, конечно, бенефициары и в Украине, которые заинтересованы в сломать существующую систему антикоррупционных органов. И есть инструменты, которыми они пользуются. Это пророссийская фракция ОПЗЖ и симпатизирующие ей депутаты из фракции «За майбутнє». Конституционный суд, к большому сожалению, он действительно
Конституционный суд, к большому сожалению, действительно пошел на поводу и пророссийского сценария и принял решение, которое явно является угрозой национальной безопасности Украины. Дуже дякую вам. Чухсаголнос Федор Венеславский, народный депутат Украины, член Комитета Верховной Рады по вопросам национальной безопасности, обороны и разведки, был с нами на прямой связи. Пане Александре, что скажете? Вот Федор Венеславский говорит о том, что Конституционный суд пошел на поводу пророссийских сил. А если завтра, послезавтра они захотят принять какое-то решение, которое еще больше противоречит нашим интересам, которое вообще может развалить нашу страну? Что с этим делать? Це все говорить про те, що висновки зроблені лише частково, наполовину, а може й менше. Якщо ми говоримо про Конституційний суд, побачимо, що це буде за закон і як будуть виправляти це все, що зараз зроблено. Але ситуація в чому? Ситуація в тому, що фактично п'ята колона, вона не припиняє своє існування. І скажіть, будь ласка, які висновки зроблені з того, що йде фактично демонтаж і зрив угоди про асоціацію з ЄС, зрив євроатлантичних устремлінь України, поворот до Росії. Фактично, ми ж бачимо, що підбурення йде до проросійського вектора. Я от тільки один приклад наведу. Нещодавно в Австрії був судовий процес, закінчився над Монікою Град. Це громадянка Австрії, яка закликала Владимира Путіна, президента Росії, ввести війська в Австрію і говорила про те, що Австрія – це взагалі не суверенна держава і не має права на існування. Суд її засудив на 14 років ув'язнення. Це європейська країна, Австрія, член Європейського Союзу. Я це до того, що, скажіть, будь ласка, скільки ми чуємо подібних звернень і подібних тез в прямих ефірах. Вони виступають іноді навіть з парламентської трибуни, вони обговорюються публічно. І у мене запитання, реакція де? Кажуть, немає законодавства. Перепрошую, шановні друзі, так давайте, можливо, законодавство ухвалимо. Ну, держава має себе захищати в будь-якому випадку. А цього не робиться. І я задаю питання, і в мене виникає запитання, а чому? І чи дієві дійсно ми будемо, зараз ми боремося з наслідками, а нам треба усувати причини цього. Тому що завтра буде інший склад Конституційного суду. ОПЗЖ, до речі, як фракція, має право брати участь в формуванні суду, тому що вони є парламентською фракцією, вони можуть подавати свою кандидатуру від Верховної Ради. Більше того, вони мають інструменти звертатись до Конституційного суду в різні судові установи. І що буде далі? Вони далі будуть звертатись, вони далі будуть блокувати, а далі будуть якимось чином намагатися, можливо, впливати на суд. Ну и в результате кто постраждает, разумеете? Можно принять сейчас закон какой-то в Верховной Раде Украины. Народные депутаты из ОПЗЖ опять подадут в Конституционный суд и будут требовать признания неконституционности этого законопроекта, да, этого закона. И как белка в колесе, получается, постоянно. Да, так от я про що. Треба вирішити глобальну проблему, мабуть. Ну от дивіться, по-перше, елементарно, перше, що зробити? Ухвалити закон, який забороняє громадянам України, політикам їздити в Російську Федерацію і презентувати там начебто політику України. Як це є в Сполучених Штатах. В США є подібний закон. Далі, наступний момент, що треба зробити. Потрібно, щоб Служба безпеки і інші правоохоронні органи розслідували випадки можливої державної зради і причетності до них різних проросійських чи російських формувань, які діють на території України. Потім припинити і перекривати їм фінансування. Закривати їхні бізнеси, які вони ведуть з державою-агресором і потім, зокрема, на території України. Ну це ж інструменти, це треба робити. У нас же війна, ми ж маємо себе захищати. Чохсаголнос, дуже дякую вам, Олександр Мусенко, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. А ми переходимо к следующей теме, к Азербайджану. Там продолжаются бои за Нагорный Карабах между Азербайджаном и Арменией. Минобороны Азербайджана сообщают, что ВС Армении обстреляли Тертерский район в момент нахождения там представителей дипкорпуса. Мы решительно осуждаем этот шаг и считаем его актом агрессии против международного сообщества, заявили в ведомстве. Сегодня, как известно, помощник президента Азербайджана Хикмет Гаджиев проинформировал представителей дипкорпуса и СМИ о ракетном обстреле Барды. Как известно, вчера Министерство обороны
Минобороны Азербайджана заявляла об ракетном обстреле вооруженными силами Армении города Барда, расположенного в Карабахской равнине в 260 километрах от Баку. Сообщается об убитых, раненых и разрушенной инфраструктуре. Армения сразу же опровергла свою причастность к обстрелу. Также вчера президент Азербайджана Ильхам Алиев заявлял, что вооруженные силы страны взяли под контроль более 10 сел в 4 районах вокруг Нагорного Карабаха, а именно в Зангеланском, Физулинском, Джибраильском и Губатлинском районах. Азербайджанское министерство обороны также обнародовало видеозаписи авиаударов по предполагаемым армянским целям, которые мы показываем в эфирах нашего телеканала. Баку необходимо получить от Еревана официальное подтверждение обязательств по выводу войск из оккупированных территорий Азербайджана. Об этом сообщил президент Азербайджана Ильхам Алиев. Вот что он сказал. Як тільки це зобов'язання буде взято вірменським керівництвом, і як тільки це буде підтверджено і затверджено співголовами Мінської групи ОБСЄ, відразу ж військові дії ми готові зупинити, за умови, що вірменська сторона також їх зупинить, бо з 3 порушень перемир'я всі 3 на совісті вірменської сторони. Премьер-министр Армении тем временем Никол Пашинян обратился к народу и заявил, что Карабах готовит масштабную контроперацию по освобождению занятых Азербайджаном территорий так называемой Нагорно-Карабахской республики. Политик отметил, что Армении хватит существующего военного потенциала, чтобы отбросить противника. Народ Арцаха, вірменський народ, всі вірмени будуть безжально боротися за кожне дерево, кожен камінь, кожен сантиметр і кожен міліметр. І завданий в потрібний момент точний контрудар матиме ефект нищівної поразки ворога. Тем временем Ильхам Алиев в интервью российскому Интерфаксу высказался о роли Турецкой республики и Российской Федерации в Карабахском конфликте. Я всегда, раньше, даже до этого обострения, говорил, что мы всегда приветствовали сближение Турции и России. И считаю, что это важный фактор региональной безопасности. А с учетом того, что для нас главной угрозой, не только для нас, но для региона, главной угрозой является армянский сепаратизм и экстремизм, то объединение усилий Турции и России, я считаю, было бы на пользу региону и могло бы ускорить политическое урегулирование Нагорно-Карабахского конфликта. Как известно, недавно президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган по телефону поговорил с президентом РФ Владимиром Путиным. И вот Эрдоган вчера заявил вечером, что предложил своему российскому коллеге совместно решать конфликт вокруг непризнанной республики Нагорный Карабах. Он призвал Путина поговорить с армянским премьер-министром, ну а он поговорит со своим братом Ильхамом Алиевым, заявил Эрдоган. Ви поговоріть з прем'єр-міністром Вірменії Ніколом Пашиняном, а я поговорю з моїм братом, президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Надішліть своїх представників. Ми повинні вирішити, врегулюємо цей конфлікт чи ні. Росія і Туреччина повинні разом вирішувати це питання. С нами сейчас на прямой связи политический обозреватель из Азербайджана Вугар Мамалиев. Селям алейкум. Алейкум ассалам. Селям алейкум, да. Какие у вас последние новости? С какой интенсивностью сегодня продолжаются боевые действия? К сожалению, сегодня был обстрелян Гюрамболский район Азербайджана, и в результате этого погиб опять мирный житель Азербайджана, 67-го года рождения, женщина. На вчерашние и позавчерашние боевые действия, которые продолжались, был обстрелян город Барда Азербайджана, и погибло 25 человек, ранено 90 человек. И не продолжается обстрел населенных пунктов Азербайджана. Естественно, мы тоже ведем ответный огонь, но мы ведем ответный огонь по военным позициям армянской стороны. А Армения ведет обстрел только наших мирных сел и мирных жителей. Сегодня генеральные прокуроры, помощник президента Азербайджана были на месте, были в Барде, осмотрели место происшествия, и с ними вместе были дипломаты, аккредитованные в Азербайджане. И, к сожалению, и в этот момент в Тертерском районе была обстреляна колонна с дипломатами, которая продвигалась в сторону Тертер, посмотреть, что произошло с этими населенными пунктами.
Президент Ильхам Алиев говорил, что Баку заинтересован в том, чтобы максимально быстро завершить военную фазу конфликта. Вот по вашему мнению, как долго будет продолжаться эта военная фаза конфликта? Будет ли Баку ограничиваться 7 районами Нагорного Карабаха, 4 из которых, насколько я знаю, сегодня уже деоккупированы? Да, сегодня уже деоккупировано 4 района, как вы правильно отметили. И сегодня в своем выступлении президент Владимир Путин тоже отметил, что Армения должна освободить 5 плюс 2 района Азербайджана, чтобы остановить свои боевые действия. Этот вопрос мы можем рассматривать только в том случае, если вооруженные силы освободят оставшиеся 3 района, и потом уже можно будет говорить о диалоге между Азербайджаном и Арменией и приостановке боевых действий. На сегодняшний момент об этом говорить очень рано, потому что ни одно условие Азербайджана пока со стороны Армении не выполняется. Еще хочу вас информировать, что сегодня азербайджанская сторона передала Армении тела погибших солдатов на поле боя посредством Красного Креста. Это тоже один из гуманитарных шагов, который Азербайджан сделал с помощью Красного Креста и Минобороны России. Çok sağ olun Гарбеев, Угар Имамалиев, политический обозреватель из Азербайджана, был с нами на прямой связи. Çok teşekkür ediyoruz. Ну а я с вами вынуждена попрощаться. Буквально через несколько минут эфир телеканала АТР продолжает программа «Прайм Муждабаев». Не переключайтесь. Коршкенч.